Міські комунальники стали до висадки квіткової продукції. Традиційно, в перших числах квітня вони озеленюють знакові локації по місту. І традиційно це візитівка першої столиці – дзеркальний струмінь та майданчик біля театру опери та балету. У нас 4 маленькі клумби і 2 великі. Це приблизно 206 квадратних метрів. Там ми хочемо висадити віолу різноцвітну. Приблизительно 25 тысяч цветка. Также у нас вторая локация – это зеркальная струя. Там 5 клумб и где-то около 100 квадратных метров. На них уйдет порядка 9 тысяч цветка. Также это будет виола, и она же будет разнообразная. Аби завершити висадку на цих двох знакових об'єктах, додає Юлія Захарченко, піде близько 2 днів. А далі озеленювачі запрошують всіх містян прийти та насолодитися їхньою роботою, зробленою з душею, підкреслюють комунальники. На місці сидіти квіткарі не збираються та вже мають подальші плани. В дальнейшем ми переходимо на пам'ятник Шевченка, наш Кобзар. После него у нас высадка на каскаде, это тоже будет виола, но на памятнике Шевченко она у нас будет, как говорится, жовто-блакитна, а на каскаде мы тоже посадим микс. И также мы переходим на мемориал славы. Также виола будет высажена на всех мемориальных комплексах. Естественно, мы будем за цветком ухаживать, поливать, пропалывать, оббирать отцвевшие цветы. Надеюсь, что наши харьковчане будуть приходити і радуватися цій красоті. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя.